Вітаю, з вами Суспільне Чернігів. Мене звати Тетяна Крижева. На участь в основних сесіях національного мультипредметного тесту на Чернігівщині зареєструвалося більше 5 000 абітурієнтів. У якій формі цьогоріч проходитиме тестування, де і коли відбуватимуться сесії? Нам розповість керівниця Київського регіонального центру оцінювання якості освіти пані Світлана Сакаєва. Вітаю. Вітаю. І перше питання до вас. Які саме фактори вплинули на те, що ЗНО замінили на мультипредметний тест? Ну, ЗНО у нас вже проводилося багато років. І ви знаєте, ця процедура не із простих і, скажімо так, громістких. Оскільки ЗНО проводилося у нас на паперових носіях, потрібно було всі ці матеріали надрукувати, доставити їх до всіх тих населених пунктах, де створилися пункти для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. І, скажімо так, навіть оця перша позиція в сучасних умовах, коли території у нас були під окупацією, були знищені мости, дороги, нормальні доїзди, це все дуже унеможливлювало навіть доставку просто паперових матеріалів до цих пунктів і до тих навіть навчальних закладів, які традиційно були пунктами тестування. І, відповідно, було прийнято рішення зробити так, щоб учасник не брав участь у 4-5 тестах, як це було при звичайному ЗНО, а взяти лише прийти до пункту один раз, скласти тест і отримати декілька результатів, які були б потрібні, і досить було б їх для вступу до закладу вищої освіти. Поговоримо про форму, в якій формі проводитимуть тестування цього року, тобто прийдуть абітурієнти до класу, що вони побачать, що вони будуть робити? Ви знаєте, так, форма дійсно нетрадиційна, і треба учасникам, ну, я думаю, вони вже змирилися з цією формою. Ті, хто організатори, також вже звиклися з тим, що все-таки будуть не паперові носії, а буде комп'ютерне тестування, і комп'ютер буде працювати не дома, як дехто вважає, що він буде сидіти вдома і буде проходити це тестування. Ні, створюється все рівно пункт тестування, які називаються тимчасові екзаменаційні центри, робота триває, дуже багато проведено додаткової роботи, вивчено матеріальну базу. І кожному учаснику буде визначено місце в навчальному закладі, комп'ютер, за яким він буде працювати. Відповідно, все на комп'ютерах. Ну, хочу заспокоїти, що учасникам будуть даватися чернетки для того, щоб вони могли якісь записи робити потрібні. І, відповідно, будуть довідкові матеріали з тих предметах, які в нас були і на зовнішньому незалежному оцінюванні. Це будуть тільки тестові запитання, не буде відкритих відповідей? Це будуть тільки тестові запитання, так, відкритих не буде запитань. Люди залучатися до перевірки не будуть, тому що ми відмовилися ж повністю в цьому році від паперової форми. І, відповідно, не буде, звичайно, твору з українською? Не буде твору взагалі. У нас буде тест складатися із 3 частин. Може, ми вже зразу так будемо, звичайно, про це говорити. Так, із 3 частин. Одна частинка перша – це українська мова. Навіть не буде запитань з української літератури. Другий блок – це математика. І третій блок – історія України. І кожен блок буде складатися із 20 запитань. І, до речі, демонстраційний варіант уже давно доступний всім учасникам. Він є на відповідних ресурсах. Тест буде для всіх однаковий. Ну, скажімо так, для тих однакових, хто пише в певний час, день, період. Якщо будуть писатися в різні дні, у різні порі, то, відповідно, тестові завдання будуть різні. Але для всіх учасників, скажімо так, однієї сесії, однієї зміни, завдання будуть однакові. Але вже в умовах прийому оце питання регулюється. Якщо ти йдеш на точні науки, то в тебе математика буде більш вагомою у конкурсному балі. А якщо ти йдеш на навчання далі на неточні науки, то, відповідно, гуманітарні предмети будуть мати більшу вагу саме в конкурсному балі. Тобто там будуть додаткові коефіцієнти, які будуть або підсилювати складову того чи іншого предмета, або її зменшувати у конкурсному балі. Тобто пішли трошки іншим способом. Тобто це не буде одна оцінка за тест, це буде три? Так, буде три оціночки з кожного предмета. Українська мова, математика, історія України. Кожен з цих блоків буде мати свій результат. І відповідно вже в приймальній комісії вже розроблені відповідні правила, відома вага на кожну спеціальність, кожного предмета. І відповідно оцей тестовий, не тестовий, вибачте, бал, а вже бал рейтинговий, про який ми говоримо, у 200-бальній шкалі. І буде якраз уже потім регулюватися отим коефіцієнтом, який передбачений у правилах вступу до конкретного вищого навчального закладу і на конкретну спеціальність. Є мінімальний бал, який треба набрати, щоб... Ну, ви знаєте, треба набрати мінімальний все-таки 100 балів набрати для того, щоб стати уже учасником, якого допустять до конкурсного відбору для вступу до закладу вищої освіти.
Про час питання, скільки часу йде виділено на проходження і коли отримують оцінки? Ну, скажімо так, весь тест триває 120 хвилин. На всі три блоки 120 хвилин, і учасник не обмежений у порядку, який перший блок він розв'язує, які завдання він буде розв'язувати першими, які другими, які третіми. Учасник тут має право вибору послідовності виконання і блоків, і завдань у блоці. Якщо учасники склали тест, вони результати будуть мати всі, от, скажімо так, послідовно. Не так, як на зовнішньому оцінюванні, вони з одного предмета всі отримують результат одночасно. Ні. Відбулися днів через два, через три, результати будуть на їхніх інформаційних сторінках. Тому треба слідкувати за цим, щоб побачити, коли буде результат. Коли прийде їм і в якій формі документ про результати? Документ про результати, форма не міняється. Так? Вона традиційна вже для всіх учасників зовнішнього оцінювання і в цьому році для цьогорічного тестування. Є інформаційна сторінка у кожного учасника, і всі результати учасників будуть розміщуватися на цій сторінці. До речі, скажімо так, що в цьому році у нас сертифікати не актуальні взагалі, ідучи в пункт тестування, сертифікату немає, його не треба брати навіть тим, хто їх встиг отримати ще до того, як почалися ці сумні події в нашій державі. Тоді давайте продовжимо цю тему про документи. Прийшовши до пункту тестування, що абітурієнт має брати з собою? Ну, абітурієнт обов'язково, учасник повинен мати при собі документ, що посвідчує особу. Їх у нас декілька. Ну, ми говоримо про перший, основний – це паспорт, або паспорт-книжечка, або паспорт у вигляді ID-картки. Якщо десь за якихось обставин у зв'язку з чи могли вони бути втрачені, забуті за основним місцем проживання, коли виїжджали дуже поспішно зі своїх основних місць проживання, то це може бути і водійські права, це може бути навіть підтвердження документа у електронному вигляді із дії. Тобто всі документи, які у нас дозволені законодавством, які підтверджують особу. Свідоцтво не є документом про народження, не є документом, що підтверджує особу, і там буде спеціальна процедура, як ідентифікувати учасника. І працівники пунктів знають, як це зробити. Тобто, до речі, принципі, і закордонний можна. І закордонний паспорт теж до цих же документів відноситься. Тобто, якщо немає жодних документів, крім свідоцтва, брати свідоцтво, там і вже працівники собою розберуться. Так, працівники розберуться, що далі робити з цим учасником. Що з собою брати, окрім документів, на тестування? Ну, про документи ми так уже сказали. Це обов'язково документ, що посвідчує особи. Я хотіла, щоб, ви знаєте, про запрошення сказати, що бажано би мати і запрошення, бо тоді чітко і працівники пункту побачать, чи туди прийшов учасник, чи не туди. Якщо це поруч десь, то може встигне добігти, якщо не туди дійшов. От, і можна його не роздруковувати, можна навіть в телефоні його залишити для підтвердження. І, звичайно, якщо учасник планує, що йому треба буде робити якісь записи, це допомагає йому думати, то треба мати ручки з собою. Ну, вода у нас також, як і була, вона не забороняється. Можна взяти водичку з собою, поставити на своєму робочому місці. Телефони, як завжди, будуть відключені, будуть знаходитися в спеціальних місцях. Не можна брати з собою абсолютно нічого того, що не передбачено процедурою. Тобто, ми знову ж таки говоримо, це документи, ручки, вода. Ну, якщо у нас є учасники, які потребують, скажімо так, якихось спеціальних умов, це можуть бути учасники, у яких є апарати слухові, це можуть бути учасники, які хворі, наприклад, мають якісь вади здоров'я, це, наприклад, цукровий діабет, то вони мати повинні при собі довідки, які дозволяють їм користуватися отими препаратами для того, щоб не посилювати, скажімо так, не погіршувати стан здоров'я. Але обов'язково працівники про це повинні знати. І хочу сказати учасникам, якщо вони будуть під час тестування виходити з аудиторії, час їм додаватися на роботу не буде. Є три сесії. Це основна, спеціальна і додаткова. Розкажіть, в чому сенс цих трьох сесій, хто куди піде складати тест? Ну, коли планувалося, чому так багато сесій, скажімо так, основні сесії у нас заплановані з 18 липня по 10 серпня. Планується 10 сесій провести в цей період, 10 сесій, і кожна сесія в дві зміни. І сьогодні, до речі, учасники 12 липня отримали запрошення на свої інформаційні сторінки. От, і можуть вже бачити, куди, коли вони повинні прийти. Бажано, звичайно, прийти саме в цей час. Але життя у нас в цьому році склалося так, що не всі зможуть і мають можливість пройти в основні сесії ось цей період саме
пройти тестування. Для таких учасників передбачені додаткові сесії. Додаткові сесії, от зараз якраз іде період, коли учасники заявляють свою можливість взяти участь саме у додаткових сесіях НМТ. І ця заява теж складається із двох етапів. Спочатку вибираємо населений пункт, а потім з 1 по 10 серпня вже треба точно підтвердити, будете ви чи не будете. І тільки вже ці учасники потім отримують місце в екзаменаційному центрі і потім отримують запрошення. І якщо трапиться так, що не змогли взяти участь в основній, в основних сесіях, додаткових сесіях, буде запланована і спеціальна сесія. Так, і вона буде вже пізніше, десь у вересні місяці. Тому хто з якихось причин не зміг взяти участь, то він має право піти на наступну сесію. І обов'язково слідкувати за тою інформацією, яка розміщена і доступна на ресурсах, якщо ти зацікавлений саме пройти цей тест і вступити до закладу вищої освіти. Якщо у вересні складати цей тест, то чи встигне людина потім подати документи? До? Ви знаєте, встигнуть, тому що саме правила прийому прописані так, з урахуванням оцих усіх сесій національного мультипредметного тесту. Тобто подати документи до закладів вищої освіти встигнуть. Єдине, це вже треба буде дивитися, на яку форму навчання. Якщо сталося так, що учасник за станом здоров'я так не зміг завершити тест, то він не буде мати результату. Відповідно, в екзаменаційному центрі будуть документи, які це підтверджують, то учаснику буде надана можливість взяти участь у додаткових сесіях. Скажімо так, ми живемо зараз трошки так в нестабільній ситуації. Може статися така ситуація, що коли учасник працює в аудиторії і оголошується повітряна тривога, і треба буде дотримуватись обов'язкових вимог, покинути приміщення, прибути до відповідного укриття. І може статися так, що в цей день уже учасник не зможе продовжити тест, а йому треба результат для вступу. То знову ж таки, таким учасникам теж буде надана можливість підтвердити, якщо вони не передумають, участь у додаткових сесіях або у спеціальних. Яким чином це зробити? Яким чином? Ну, практично учасникам особливо нічого робити не треба буде, тому що тут буде інформація в документах роботи самого центру. Угу. І програма буде все це учаснику пропонувати. Ну, може так статися, що, звичайно, учасник до того, як, наприклад, або зникло світло, комп'ютерне тестування, або була оголошена повітряна тривога і не змогли далі повернутися до аудиторії, то їм буде запропоновано оцінити той результат, що вони вже отримати результат за ті завдання, що вже виконані. Якщо учасника цей результат задовольняє, він може далі не йти. Якщо не задовольняє, йому буде надана можливість все-таки підтвердити, заявити участь у наступних сесіях. Це все буде робитися у нас програмно. Далі ми поговоримо про те, як, власне, проходитиме тестування в тих умовах, в яких ми зараз знаходимось. І перше, розкажіть, будь ласка, яким чином розподіляли абітурієнтів по пунктам тестування? Ну, ми маємо пункт, так, заявлений, маємо в ньому кількість робочих місць. І тому, відповідно, кожному учаснику зразу виділялося робоче місце. Як далі програма їх закріплювала за пунктами, в який день, на яку зміну. Ви знаєте, ну, це просто невідомо. Це відбувалося автоматично, це було прописано все у програмному засобі. За якими критеріями обирали місця, які в подальшому стали центрами тестувань? Тобто, я так розумію, що обов'язкова умова – це, напевне, сховище. Вимоги до пунктів тестування, так, до тих навчальних закладів, на базі яких створилися екзаменаційні центри, це, звичайно, одна з основних умов, це було все-таки забезпечення безпеки учасників – це сховища або укриття, які мали би місце, де учасники могли б присісти, де було б світло, де була б вода, щоб можна було прочекати повітряну тривогу, яка може тривати і годину, і дві, і більше, для того, щоб все-таки учасники були в безпеці. Звичайно, інша вимога – це забезпечення комп'ютерною технікою, це сучасний інтернет, це сучасне програмне забезпечення на техніці, для того, щоб можна було одночасно запустити і спрацювали, і витримали всі енерго- і електромережі, і вай-фаї. Який механізм дій під час повітряної тривоги і як саме це впливає на час проведення тесту? Там це зупиняється, а потім продовжується чи віднімається час? Так, ну скажімо так, механізм тут один. Якщо оголошена повітряна тривога, у кожного старшого інструктора, який буде в аудиторії, обов'язково повинно бути встановлено сигнали,
і зразу відповідальний відключає повністю весь центр від програми, зупиняється робота, і всі евакуюються із приміщення у найближче укриття. Ну, тут абсолютно ніяк не міняються правила евакуації, які відомі керівникам, відомі учасникам, які навчаються в школі, тому що тренування відповідні проводяться. І відповідно, якщо тривога, у нас встановлені такі нормативи, якщо тривога тривала не більше години 15 хвилин, то учасники повертаються назад в аудиторії, і їм якраз тестування на цей час продовжується. От наскільки було зупинено їхню роботу, настільки час буде додано, і вони зможуть повністю скористатися отим часом 120 хвилин на виконання тесту. Угу. Якщо більше, то... Якщо більше, то там теж у нас є нюанси, скажімо так, перша зміна, бо в кожну сесію у нас буде по дві зміни. Першу ми говоримо, що учасники повинні прийти не пізніше, ніж за 10 хвилин до 10-ї, щоб стати учасниками, а друга вже зміна – за 10 хвилин до 15-ї. Тому там не дуже багато часу, і якщо більше, то перша зміна навряд чи зможе повернутися до аудиторії і закінчити тест. Тому цим учасникам, вже ми говорили, от вони зможуть, матимуть право зареєструватися для участі у додатковій сесії. Ну, а друга зміна, теж будемо дивитися, скільки часу вона буде тривати, і там вже у нас все-таки час так не обмежений, можуть учасники повернутися і завершити тестування саме в другу зміну в цей день, для того, щоб не йти на додаткову сесію. Коли ми говорили про загальну кількість зареєстрованих абітурієнтів, ми мали на увазі не тільки в Україні, а й за кордоном. Як за кордоном проходитиме мультипредметний тест? Знаєте, процедура абсолютно однакова для всіх тимчасових екзаменаційних центрів, на які би території вони не були створені. Чи вони створені в Німеччині, чи вони створені в Америці, чи вони створені в Україні. Вони всі працюватимуть за київським часом, за одними і тими ж самими програмами. І от центр, який буде працювати, наприклад, там, не знаю, 25 лютого, перша зміна, вони обов'язково будуть всі працювати за одним тестом і одночасно. На цьому все. Нагадаю, говорили сьогодні про те, як проходитиме цього року національний мультипредметний тест, який, нагадаю, проводитиметься замість традиційного ЗНО. Моєю співрозмовницею сьогодні була пані Світлана Сакаєва, керівниця Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Дякую вам. Дякую. На все добре.